Привіт, друже! Ти на каналі Наталині Казки. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, став уподобайку, поширюй відео серед своїх друзів. Радісного тобі перегляду! Киргизька народна казка «Злагода» спеціально для Ані Цьомах. Колись давно біля зелених гір на березі Іссык-Куль жив один дідусь. Було в нього багато дітей, а ще більше онуків. Не знали вони ні горя, ні злидні. Але діти росли і почали сваритися між собою. Це дуже засмучувало дідуся й бабусю. А сварки між невістками, дочками та синами не вщухали. Якось уночі випав глибокий сніг. Прокинувся вдосвіта дідусь та й вирішив почистити довкола юрти доріжку. Коли бачить, на снігу сліди, наче хтось ще до нього вийшов з юрти. «Чи не злодій бува?» – подумав дідусь, та й пішов тими слідами. Близько відійшов, чи далеко, хто зна. Але опинився він під високим караганником, що ріс над озером біля самої води. Тут слід пропав. Як не крутий, а злодій, напевне, на цьому дереві й заховався, вирішив дідусь, та й гукає. «Хто б ти не був, злізай, я тебе вистежу від самого дому». «Я твоє щастя», – почувся голос, – «не можу я залишатися в твоєму домі, але коли вже ти вистежив мене, виконаю твоє бажання, дам тобі все, що тільки побажаєш». «Землю, худобу, всіляке майно. Вибирай, що хочеш». Розгубився старий, не знає, що попросити у щастя. Подумав та й каже: «Ти мене тут зачекай, а я піду додому та й пораджуся зі своїми дітьми». Погодилося щастя. Вітром полетів, птахом полинув додому дідусь. Розповів усе та й просить поради. Кожен пропонує своє. «Бери худобу, без худоби не проживеш», – каже дружина. «Ні», – кажуть сини, – «проси землю, без землі не обійдешся». «Хіба то життя без гарного одягу?» «Одяг проси», – наполягають дочки. Наприкінці запитали в найменшого хлопчика, дідусевого онука: «Проси краще злагоди, дідусю. Тяжко жити, коли її нема», – каже хлопчик. «Добра твоя порада», – зрадів дідусь. Зрештою, й усі зійшлися на тому. Знову пішов дідусь тими ж слідами та й став під деревом. «Слухай, щастя, нічого нам не треба. Хай буде тільки злагода в домі», – сказав він. «Гей, дідусю, де злагода? Там мушу бути і я. Доведеться мені повертатися», – сказало щастя і повернулося до дідусевої юрти. З тієї пори дідусева родина живе дружно і щасливо. От і казочці кінець. А Ані Цьомах наші вітання. До побачення. Друже, ти на каналі Наталині Казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!